Майже 30 тисяч закарпатців отримали доступ до якісної сільської медицини. Понад 20 тисяч осіб уже уклали договори із сімейними лікарями. Протягом 2021 року у Закарпатській області реалізували 8 проєктів щодо покращення та розбудови медичної інфраструктури у сільській місцевості. Роботи зі зведення та реконструкції амбулаторій завершили завдяки президентській ініціативі Володимира Зеленського «Велике будівництво».